У Чернівцях злива блискавка, що вдарила в дах дитячої лікарні, та град розміром із перепелениця. Ось таке відео викладає жителі Чернівців, причому з різних районів міста. Крім граду, по обіді почалася потужна злива, і хоч тривала хвилин 20, встигло наробити лиха. Деякі вулиці міста перетворилися на річки та озера. А в корпус міської дитячої лікарні влучила блискавка, що пошкодила покрівлю даху. Займання не було, ніхто не постраждав, а це вже відео з Дніпра. Там теж добряче лило і блискало, потоки води просто дорогами несли каміння, сміття, дорожні конуси, відра, коробки чи навіть електроприлади. Через надзвичайно високий рівень води довелося зупинити 2 трамвайні маршрути та 6 тролейбусних. Про потерпілих внаслідок негоди наразі рятувальники не повідомляють.